Далі у нас на зв'язку Одеса. Одеса, Сергій Брачук, речник голови Одеської ОВА. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю. Героям слава. Дякую, що цим ранком долучилися до ефіру. Ну, давайте поговоримо, як ситуація в Одесі. Які зараз проблеми із електрикою? Будь ласка, поточна ситуація в місті та області. Ми говоримо про те, що в нас сьогодні зранку вийшла працювати певна частина міського електротранспорту, говорили, це та трамваї. Їх не буде дуже багато на сьогодні, тому що ви розумієте, що ліміти хоч у нас сьогодні і є відповідні, але і ще йдуть відновлювані роботи щодо того обладнання, яке було пошкоджено під час російських атак ракетами ще 10 грудня, 26 січня, на жаль, були влучання, і вони були дуже суттєві. Ви знаєте, що у нас проблеми виникали просто величезні. На сьогодні ситуація залишається, вона дещо кращою, хоча такою ж складною. Електроенергія вже другу добу поспіль подається у помешкання побутових абонентів, тобто до одеситів та мешканців Одеської області. Графіки зараз йдуть у тестовому режимі відпрацювання, але, власне, вчора і сьогодні от зранку електроенергія є. Хоча енергетики зазначають, і це дійсно так воно і є, якщо буде перенавантаження в мережах, то, звичайно, будуть застосовуватися певні відключення. Вони зараз є, вони не масові поки що по місту. І тут треба звернутися вже до одеситів, мені, мабуть, вкотре, і попросити, щоб не вмикали відразу усі електроприлади, які є в наявності. Я розумію, що, як жартують, у нас дорвалися до електроенергії, хочеться всього і зразу, але це сьогодні недопустимо, не можна ці мережі наші навантажувати, їх ще треба повністю відновити. Тому ситуація, вона як була, залишається контрольованою, критична інфраструктура. Ми тут завжди тримаємо руку на пульсі, і цей фронт у нас, слава Богу, не просідав жодного разу, тим більше використовується саме для критичної інфраструктури. Це альтернативний такий шлях, переводимо і перевели частину з них більшу вже на генератори великої потужності. За рахунок цього, до речі, теж є можливість отримати додаткову генерацію і цю електроенергію подавати до помешкання одеситів. Як взагалі ось одесити, містяни ваші переживають цей момент зі світлом? Ну, бо у вас так довгенько його немає, мені навіть знайомі пишуть і говорять про те, що, ну, які в Одесі зараз живуть, ну, кажуть, що все, нерви вже не витримують. Як люди реагують? Ну, звичайно, що ті українці, які проживають на півдні, вони більш, мабуть, емоційні, ніж на Чернігівщині, наприклад, з одного боку. Звичайно, це не пояснення, людям некомфортно, доволі таки це прекрасно розуміємо. І тут говоримо перш за все про те, що не досить комфортно вчитися нашим діточкам, тому що немає технічної можливості, як от одесити звертаються, що дайте там умовно з 8 до 12 години, а далі вже можна до наступного ранку не давати. Ще раз кажу, технологічно цього зробити неможливо, по-перше. По-друге, треба розподіляти, дійсно намагатися максимально, щоб усі могли використовувати цю електроенергію. Тому настрої різні емоційно бувають, але, слава Богу, що тримаємося. І не було повторення тієї поодинокої ситуації, що була після першого блекауту, коли там спровокували людей на певні дії, хоча вони, до речі, тоді навіть не були пов'язані з відключенням світла. І це було після першого такого масованого ракетного удару ворога по Одесі та по Україні, зокрема. Так що тримаємося, і я вам скажу більше, що коли ліміти збільшили і відновили певну частину електромереж, то люди зайнялися своїми звичними справами, головною серед яких залишається це робота на економіку, тобто на оборону, допомога Збройним силам України. Але треба розуміти, війна вона триває і триває на усіх фронтах, енергетичному в тому числі. Зрозуміло. Ну, подякуємо одеситам за те, що не здаються люди, так, і мають терпіння все це витримати. Ну, сподіваюся, що вже цього тижня у вас покращиться ситуація в місті. Я, знаєте, ще вчора подивилася інформацію від начальника Одеської військової адміністрації Максим Марченко, і такий заголовок: «Ворог не буде жаліти Одесу, області», це підтверджують ракетні і дронові атаки. І мені ось дуже так різануло в ухо: «Ворог не буде жаліти Одесу». Мається на увазі, що є якась інформація, що насувається на Одесу та область, чи це просто припущення були від керівника? Я вам поясню.
Дуже часто побутувала така думка від початку великого вторгнення, і ці наративи, до речі, закидували, як правило, російські там засоби масової інформації, бабліки і чатики. Вони говорили про те, що от Одеса, вона особлива, Одеса не є частиною України, ми ж розуміємо, про що йде мова, тому Одесу чіпати не будуть. Просто залишилось одне – викидайте білий прапор і здавайтеся. Ну, приблизно так, я можу дещо грубо, але основна суть була у цьому. Жаліти, ми це прекрасно розуміємо, ніхто Одесу не буде, я пам'ятаю, що ворог намагатиметься і далі нас атакувати. Тим більше ми зараз відзначаємо, що кількість обстрілів по півдню нашої держави, зокрема по Одещині, збільшилася. Ви бачите це, що відбувається. То 13 ракет ми знищили. А ви це з чим пов'язуєте, Сергію? Ну дивіться, по-перше, ворог намагається довести, що він ще присутній тут у Чорному морі і на цих південних теренах. По-друге, ворог намагається сьогодні, це щодо так званого великого наступу, намагається демонструвати наступи на усіх ділянках фронту. Для нас фронт, перш за все, це повітря, звичайно, і це Чорне море. Ми це теж прекрасно розуміємо. Тому і від Харкова до Чорного моря ворог це демонструє. Тут з допомогою ракет та авіації або ракетних комплексів, які от давно ці бастіони не використовувались, наприклад, з тимчасово окупованого Криму, знову почали стріляти. Причому відразу три ракети зробили бойові пуски. Так що Одеса показала, що вона була, є і буде залишатися українською в цьому питанні. Взагалі давно просив би поставити крапку. Тому ворог не жалітиме, ворог буде атакувати, ворог сподівається на психологічний, в тому числі, тиск на населення, але скажу так, що це все вологі мрії, тіктоків, кремлівських дідів і так далі, тому подібне. Нічого в них не вийде. На сьогодні найбільша загроза – це дійсно ракетні авіаційні удари. Щодо десанту, то у ворога немає жодних шансів. Це по-перше. По-друге, якщо говорити з точки зору вже військової, то немає сьогодні, скажімо так, жодної компоненти, яка б могла показати, що ворог буде намагатися проводити таку операцію. Вона є великою, масштабною, і для цього мають бути певні умови. У ворога їх сьогодні немає, і я сподіваюся, і не буде вже ніколи. А можете ще розказати нам детальніше, яка ситуація зараз у Чорному морі? Бо я бачила повідомлення ранкове від оперативного командування «Південь». Вони говорять, що там Росія утримує два ракетоносії. І є загроза застосування берегових ракетних комплексів із території Криму. Що вам відомо, яка ситуація в морі зараз? Груповання дійсно залишається на бойовому чергуванні. Там змінюється буквально по кілька одиниць, може змінитися склад. Наразі було 12, і дійсно два ракетоносії, мова йде про підводні човни, це можливість запуску 8 калібрів. Чому підводні човни? Тому що набагато важче зафіксувати саме момент цього пуску, тому вони, скажімо так, і тому використовують саме підводні човни. Загроза є постійно, я вже про це говорив, говорити кожного разу, навіть якщо на бойовому чергуванні тих ракетоносіїв немає. Ми можемо говорити про те, що під час останньої, але, на жаль, скажу саме крайньої атаки, бо вони ще будуть, ворог використав частину калібрів, частину боєкомплекту, відійшов до пунктів призначення, до тимчасово окупованого Севастополя, перш за все. І зараз така технологічна регламентна перерва для того, щоб в тому числі поповнити БК і вийти знову на бойове чергування. Тобто атаки ворога, звичайно, ще можуть бути. Знову-таки, це не для того, щоб, розповідаємо, лякати людей. Ці ризики залишаються постійно високими. Тому, перше, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, дослухатися до офіційних, котрі підкреслюють джерел інформації, і не читати там, де 100 ракет летить до пам'ятника Дюку Рішельє, наприклад. Ну, то вже явно брехня. Тому загроза є, на жаль. І ще раз скажу, бачите, що кількість обстрілів щодо Одеси та Одещини у нас сьогодні збільшилася. А як ви вважаєте, пане Сергію, скільки треба часу, щоб Росія, от за нинішніх умов, за нинішніх обставин, скільки треба часу, щоб Росія поповнила свої запаси, як ви говорите, бо, знову ж таки, в оперативному команду Південь говорять про те, що, можливо, найближча атака ракетна буде саме 24 лютого. Ну, от фактично два тижні треба росіянам, щоб підготуватися. Чи поділяєте ви цю позицію? Звичайно, тому що є відповідні тактико-технічні характеристики, є відповідна, я вже сказав, технічна і регламентна робота на бойових кораблях. Тому це так і є від 10 днів до 2 тижнів. І саме, ну, то що сакральність, це зрозуміло.
Тут вони люблять до цього прив'язуватися, і 23 лютого можуть там стріляти і так далі. Тому тут, звичайно, думки поділяємо, тому що працюємо в повній комунікації. І ви ближче там до півдня, до Херсонщини, бачили, мабуть, інформацію, чули, на вихідних росіяни вдарили бомбардувальниками 4 рази по острову Зміїний. Це вони що хотіли нам продемонструвати, власне? Демонструють, що вони тут ще присутні. Це, знаєте, така інформаційна завіса для якихось певних дій. Знову таки, від ворога можна очікувати чого завгодно. Він не рахується ні з людьми, ні з технікою. Це ми бачимо прекрасно і у ці дні, як і 24 лютого. Тому якісь плани, можливо, і є у ворога. Але знову таки, усі ви варіанти... маєте на південь? Маєте на увазі? Звичайно. Тут мова не лише про те, що, знаєте, це знову таки повернуть до цього, що не дуже люблю це слово сакральність. Відомий вислів, хто володіє Зміїним, володіє Чорним морем. Нагадаю, що Зміїни – це селище Біле із Маївського району Одеської області. Тому ворог намагатиметься там демонструвати, що він тримає щось під контролем, намагатиметься скидати ті авіаційні бомби, кидати ракети. Але ще раз скажу, зараз такі дії ворог проявляє на усіх напрямках фронту. Фронт у нас понад 1200 кілометрів від півдня там до Чернігівщини, ми це прекрасно бачимо. Десь більш активніше, десь менш активніше. Війна триває, тому це реалії. Треба з цим жити і боротися. Робимо резюме, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, бо це небезпечно, тим більше зараз лютий, тим більше скоро річниця 24, як ми про це говоримо. Я вам дякую, Сергій, за цю інформацію. Дякую. Вітання Одесі, бажаємо вам побільше світла. Тримайтесь там. Сергій Брачук був з нами на зв'язку, речник голови Одеської обласної військової адміністрації. Друзі, не забувайте, що